Канада. Ця країна вважається однією з найстабільніших та процвітаючих у світі. Останні 10 років саме Канада очолює світові рейтинги країн за показниками якості життя. Тут проживає 33 мільйони чоловік, 2 мільйони з яких – етнічні українці. Канадські діаспоряни дуже дбайливо ставляться до свого українського коріння. Саме тут є українські школи, церкви і навіть цілі українські райони. Майже кожен україно-канадієць мріє одружитися з українською дівчиною. Один з таких молодиків – наш наступний герой – 35-річний Марк Ентоні Малінос із Монреалю. Я Марк Ентоні Малінос, народжений в Канаді, місто Монреалу. Я звичайний хлопець. Я люблю гуляти з товаришами, хокей грати, на дворі гуляти, танцювати. Я маю 25% української крові, 25% поляцької крові і 50% грецької крові. Але моє серце, воно належить до України. Моя мамина мова – то є українська мова. Мама до нас тільки українською говорила. Мої перші товариші – то були діти від товаришів моєї мами. Всі українці були. Перша українка від наша родина – то бабця була. Вона до Канади прийшла, пішла Друга світова війна. Моя бабця дуже сильна жінка, вона дуже багато пережила в її життя. І я дуже гордий мати її так, як баба. Смачного всім, ви можете брати. Дай бабі хліб. Зараз дам. Дякую. Мама була дуже молода, як замуж вийшла. Вона вже була жената, мала 19 років. Вона не мала багато часу спілкувати з її товаришем і багато речей робити з ними. Вона більше мала працювати. Мої батьки були разом 8 років, коли розійшлися, тато пішов до Флориди. Мені дуже було брак тато. Я би хотів, щоб він тут багато більше був з нами, щоб я міг знати трохи більше, як хлопи живуть, не тільки так, як дівчата живуть. Я ще не знайшов жінку. Чому? Я ще добру нашу не знайшов. В мене було багато різних дівчат. Білі, чорні, європейські, французькі, італійські. Але вони мене не розуміли. Я тобі знайду жінку. Я тобі знайду. Де ти знайдеш? Яку? Та нашу, українську. Я багато працював, коли я був трохи молодший. Я хату купив. Я машини маю, я вже не мушу так багато робити. Я можу добре жити і не аж так багато працювати, і то мені дуже важливо. Я мою хату знайшов 3 роки тому, недалеко від мамин дачу, де баба є також, де всі мої товариші українці є. Годину від Монреалу, озеро є, водоспад є, хата є, є де поставити мої машини. Я дуже там люблю, там чудово є. Зараз цей будинок порожній. Марко мріє там жити разом із дружиною і дітьми. Та поки що він мешкає у своїй холостяцькій квартирі у Монреалі. Мені дуже важливо українську жінку знайти, щоб вона вміла жити так, як моя баба і моя мама тут жили. Наші традиції утримала, до церкви пішла. Тут прийде 5 дівчат з України. Коли? За тиждень. Ти зараз скоро пізнаєш. Я пізнаю. То буде важливо, щоб ти їх стрінула. Щоб я їх думала і з ними говорила. Так. Чи вони є мудрі, чи не є мудрі. 5 дівчат – то великий вибір. Може, забагато. Я дуже люблю ходити пішки, як місяць повний є, до лісу йти. І би було багато гарніше, як я би мав кохану зі мною. Я прийшов на цей проект, бо я хочу жінку українську знайти, і я так думаю, що я тут знайду.